У зону АТО з Чернівців відправлять нову партію ліків. Про це на засіданні Центру допомоги військовим в АТО та їх родинам заявив секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик. За його словами, медпрепарати закуповуватимуть не за кошти міського бюджету. 50 тисяч гривень на ліки для військових пожертвував один з депутатів міської ради. На 20 тисяч вже закупили ліки, а решту залишать в резерві. Є частини, які зараз там, є, які зараз знаходяться тут, є, які готуються до відправки. Ну, на мою думку, було правильно робити таким чином. Ми, наприклад, маємо відповідну кількість ліків. Ті, хто в першу чергу будуть відправлятися в зону АТО, ті отримали. Готуємо наступну партію, чекаємо, хто далі буде відправляти. Як повідомив секретар міськради, Центр допомоги військовим в АТО та їх родинам володіє інформацією про забезпечення ліками буковинських медичних бригад. Медикаменти відправлятимуть тим, хто цього потребує в першу чергу. Дозвіл від сесії вони отримали, відповідно, йти таким чином. Закупили цю партію, відправили, закупили наступну. За словами секретаря, окрім 30 тисяч гривень, які залишились, в резерві є і гроші підприємців Калинівського ринку. Ці кошти мають піти на оперативне реагування потреб буковинських медиків в зоні АТО. Іван Бочолинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.